Металургія складна, повна викликів, але в той же час цікава і захоплююча сфера. Нікель – один з основних елементів, що поліпшують властивості сталі. Додавання нікелю підвищує її міцність, в'язкість та пластичність. Крім того, нікель широко застосовують у виробництві нержавіючих, жароміцних, кислотостійких та інших сталей та сплавів. Ми виробляємо один з найбільш стратегічно важливих для сучасної промисловості металів. Сьогодні феронікель використовують в новітніх технологічних розробках, в виготовленні електрокарів і навіть в новітніх космічних апаратах. Наш комбінат – найбільше металургійне підприємство регіону та одна велика сім'я металургів. Ви – сіль нашої землі. Завдяки вам процвітає комбінат, а також гідно живе і розвивається наше рідне Побузьке. Кожен третій житель селища – це металург. І це не тільки люди, що працюють в цехах, а також і лаборанти, інженери, водії, юристи і всі інші. Багато з вас працюють на підприємстві вже не перше покоління. Я вітаю вас з нашим професійним святом. Бажаю, перш за все, здоров'я, сил, процвітання і добробуту вам і вашим сім'ям. Ми прагнемо до того, щоб кожен металург, кожен мешканець Побузьку жив гідно, щасливо, з чіткими перспективами та мирним небом над головою. З Днем Металурга!